Моє вітання, шановні глядачі. В ефірі інформаційний випуск. У студії ведуча Ольга Нісміянова. І насамперед повідомлення від патрульної поліції. У ніч з 18 на 19 червня на трасах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка жодної дорожньо-транспортної пригоди не сталося, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. У Хмельницькому на номер 102 надійшло 70 викликів, що в переважній більшості стосувалися розпивання алкоголю в громадських місцях та порушення тиші. Поліціянти виявили двох водіїв на підпитку. Сталася одна ДТП. Загалом патрульні зафіксували 32 випадки порушень правил дорожнього руху. Це перетин подвійної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехресть та технічна несправність транспортного засобу. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося, зазначила Людмила Чернилевська. Капітальний ремонт території обласної лікарні розпочнуть у середині липня, а до кінця цього тижня оголосять тендер на проведення ремонтних робіт. Благоустрій території обласної лікарні коштуватиме 15 мільйонів гривень, повідомив головний лікар медичного закладу Аркадій Флаксенберг. Що там планують зробити, розповість Наталя Сідова. Вперше за 60 років територію обласної лікарні капітально відремонтують. З обласного бюджету на це цьогоріч виділили 5 мільйонів гривень. Раніше гроші надходили на поточні ремонти. Це велика територія, яка дійсно потребує капітального ремонту, тому що, ну, скажімо, жахливий вигляд і багато років не вкладались кошти. Обласною радою під підтримці депутатів виділено 5 мільйонів. Взагалі проект розрахований облаштування території на 2 роки коштуватиме це 15 мільйонів гривень. На 7 гектарах землі, а саме таку площу займає обласна лікарня, нині розташовані 5 медичних закладів. Під час капітального ремонту території обласної лікарні планують покласти бруківку, облаштувати нові автостоянки, а також зробити капітальний ремонт сходів. Коли була збудована ця лікарня, територія була зроблена недобросовісно. У багатьох місцях не було тротуарів лівнього. Все це буде перероблюватись. Насамперед плануємо зробити сходи між онкодиспансером і обласною лікарнею, тому що вони зачинені в аварійному стані. У нас планується розширення існуючих автостоянок і облаштування кількох нових. А замість канцерогенного асфальтового покриття вимостимо дорогу тротуарною пліткою. Покриття буде у нас така плітка тротуарна. Сьогодні в першу чергу треба зробити лівньовки, відвод від води, щоб не розбивало дороги, тротуари. Це і буде планування зелених насаджень, і ремонт дороги, і тротуарів, і під'їзні шляхи. І основне – це зробити в'їзд і виїзд, другий виїзд з території лікарні, тому що таке скупчення автомобілів. Дороги, щоб хоч до порога дійти, можливість була, пантуси, дороги, сходи. Якщо не враховувати самі приміщення всередині лікарні, то, мабуть, насамперед сходи, бо по них можна вбитися. Потім у деяких місцях, ви бачите самі, калюжі такі, що теж, ну, пройти практично, якщо пішли дощ, болото, важко. Стоянка, щоб не стало де-небудь, щоб людям було як пройти. Ну, асфальт, бачите, який треба асфальтувати обов'язково. Тендер на проведення ремонтних робіт на території обласної лікарні оголосять наприкінці цього тижня. Капітальний ремонт планують розпочати в середині липня. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Фестиваль-конкурс вуличних танців «Нестримний потік» відбудеться у Хмельницькому. У ньому змагатимуться хореографи місцевих танцювальних шкіл та клубів. Такий захід в обласному центрі проводитимуть вперше, каже заступник директора Хмельницького міського будинку культури Сергій Щербанюк. Фестиваль стартує 1 липня та триватиме увесь місяць. На сьогодні для участі в ньому зареєструвалося 12 конкурсантів. 12 хореографів, які заявилися, дуже сильні хореографи. Вони вже не один рік, власне, викладають танці. Щонеділі з 19-ї години біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка буде надана така можливість хореографам проявити себе. Отож, у нас будуть майстер-класи, по завершенню цих майстер-класів буде така невелика, хвилин 40-45, можливо, до години ще також вечірка.
Майстер-класи та показові виступи учасників фільмуватимуться. Переможців визначатимуть шляхом інтернет-голосування за найбільшою кількістю вподобань після перегляду відео. Таким був інформаційний ранок. Наступний випуск новин о 13:30. Зичу усім легкого робочого дня і побачимося в ефірі.